тягнуть до рота все, що потрапляє в поле зору і опиняються в руках медиків. Практично щотижня в обласній дитячій лікарні рятують 2-3 маленьких пацієнтів, які проковтнули чужорідні предмети. З їхнього організму що тільки не дістають. І монетки, і сережки, і голки, і навіть зубні щітки. Але найстрашніше – це магніти, що загрожують серйозними ускладненнями, кажуть лікарі. Тож, щоб вберегти допитливих чад, батькам радять дивитися в обидва. Данилкові лише 2 рочки з лишком. Втримати його на місці хоч 15 хвилин – справа не з легких, кажуть батьки. Він просто невгамовний. Дослідник в ньому прокинувся десь у 8 місяців, коли почав повзати. Відтоді сина не зупинити, розповідає тато. І все, що потрапляє в руки, малий намагається спробувати на зуб. Характер в нього вже відчувається, тож пильнують за ним в 4 ока, зізнається мама хлопчика. Задання тут дитина, який потребує дуже багато уваги. Почти все з моє свободне час посвячається йому. Головне – переключати постійно на его внимание, постоянно что-то придумывать, фантазировать. То мы читаем, то мы рисуем, то еще что-то. Нужно постоянно придумывать, потому что он не любит однообразие, ему нужно все разное, постоянно все новое. Однак тримати руку на пульсі виходить не завжди і не у всіх. Досить на мить відволіктися і малеча на лікарняному ліжку. Чужорідні предмети, які ковтають діти, опиняються у стравоході, кишківнику і дихальній системі. Найбільш вразливий вік – від 7 місяців до 6 років, кажуть медики. Допитлива малеча знайомиться зі світом, проте оцінити небезпеку не може. Цей хлопчик проковтнув свисток. Завідувач ендоскопічного центру обласної дитячої лікарні за кілька десятиліть назбирав сотні історій подібних цій. Каже, мають багату колекцію вилучених речей. Монетки, сережки, частини іграшок, голки, ланцюжки, батарейки і навіть зубні щітки. Сергій щодро пам'ятає випадок з дармовисом у вигляді карти України. Каже, поки батьки збиралися у відпустку, дитина проковтнула 3-сантиметровий сувенір. Якщо це інородне тіло з гладкими краями, звісно, його трохи проще видаляти. Тяжелее удалять – это инородные тела, которые острые. Почему? Потому что часто может быть перфорация пищевода, то есть разрыв того или иного органа при извлечении. Длинные инородные тела, такие, как у нас были из опыта, это зубные щетки. 2 зубні щітки ми удалили у дівчинки. Металеві предмети добре видно на рентгені, натомість місце знаходження пластику визначити важко. А найстрашніше, говорять медики, коли діти ковтають магніти. Всередині організму вони притягуються і роблять дірку у кишківнику, що призводить до важких ускладнень. На Дніпропетровщині спеціалізовану допомогу надають в обласній дитячій лікарні. В прошлом году за деньги в області в больницу була закуплена саме сучасна ендоскопічна установка для того, щоб иметь возможность проводить бронхогастроскопии с фиксацией изображения на экране, с манипуляторами, со специальными устройствами, которые позволяют извлечь инородные тела. Торік в обласній дитячій лікарні вилучили чужорідні предмети десь у 8 десятків дітей із Дніпропетровської, Донецької і Луганської областей. Причому, акцентують медики, під час локдауну число маленьких пацієнтів, які ковтають дрібні предмети, зросло. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».